Дружелюбне ставлення дельфінів до людини – унікальне явище, яке викликає позитивні зміни у психіко-емоційному стані тих, хто контактує із цими морськими жителями. Дельфінів називають лікарями без білих халатів, бо вони допомагають реабілітуватися діткам з обмеженими можливостями і поліпшують стан вагітних жінок. Дельфины обладают природным, очень мощным биологическим сонаром. И нам это, конечно, сложно понять, но они обладают звуковым видением. Все, что дельфины видят при помощи своего ультразвука, они видят не просто внешний какой-то образ, внешнюю форму, как мы можем при помощи зрения наблюдать. Дельфины видят и внутреннюю структуру. Ультразвуковые волны проникают сквозь стенки, и дельфин может видеть внутреннюю структуру, качество предмета, его форму, его особенности. Взаємодія з будь-якими тваринами добре впливає на вагітних, які мимоволі стають дітьми, включаються в гру і отримують від цього емоційне задоволення. Але на відміну від інших тварин, дельфіни дуже обережно поводяться із вагітними жінками. Во время занятия с беременными дельфин очень четко понимает, что женщина находится в положении. Дельфин видит ребенка, и в самом поведении мы отмечаем, что, как правило, дельфины становятся более медленными, они более аккуратно плавают рядом с такими беременными женщинами. У дельфінотерапії є прибічники і противники, які не вірять в об'єктивність такого методу лікування. До недавнього часу в Україні і справді не було медичних чи наукових підтверджень того, що дельфіни здатні коригувати стан вагітних. Але 4 роки тому спільними зусиллями акушерів-гінекологів, медичних психологів та дельфінотерапевтів була розроблена методика «Дельфінотерапія для вагітних». Її підтримав головний акушер-гінеколог столиці Михайло Макаренко, який очолює 5-й київський пологовий будинок, та його заступник Дмитро Говсєєв. Ми говоримо о корекції состояния. Поки ми далекі від того, що сказати, що ми вирішили вопрос лечения осложнення беременності. Ні. Просто увидеть эту тенденцію, її доказати на раннем этапе, что есть осложнение беременности, своевременно провести коррекцию и получить хороший результат, я думаю, что это самый большой позитивный результат вот этого нашего, можно сказать, изобретения. Для того, аби результати експериментальної методики були об'єктивними, до сеансу дельфінотерапії залучали і здорових вагітних, і тих, хто мав певні патології. И те данные, которые мы обнаружили, в общем-то, для нас больше поставили вопросов, чем ответов. Ну, например, на сегодняшний день мы не можем пока что объяснить, как это происходит, но мы имеем объективные данные, которыми можем доказать, что изменяются некоторые параметры, я не хочу утруждать зрителя цифрами, некоторые параметры, которые свидетельствуют о благоприятном исходе беременности при ее изначальном осложнении. Сеанс дельфінотерапії включає в себе 5 занять по 25-30 хвилин. Проходять вони під наглядом тренера та медичного психолога. Спочатку вагітна знайомиться із дельфінами в ігровій формі. Потім їй пропонують намалювати різними фарбами умовні силуети хлопчика і дівчинки. Для чистоти експерименту ніхто, крім самої вагітної, не знає, хто ж у неї під серцем. Дельфіну теж вручають маркер, підносять планшетку з малюнком, і він зафарбовує одну із фігурок. Сьогодні дельфін Неллі правильно вказала – жінка чекає донечку. То, что касается определения пола малыша, так это тоже уже более 500 определений. Если на 10 случаев статистически одна или две ошибки, то мы склонны считать, что дельфины таки знают, кого мы носим. Антоніна носить під серцем уже третю дитину, але сеанс дельфінотерапії проходить вперше. Тому не дивно, що емоції заважають говорити. Когда я забеременела, из семьи никто не хотел, чтобы этот ребенок появился. И мама сказала, что моя мечта никогда не исполнится. И чудным образом спасибо. Сеанс дельфінотерапії позитивно впливає не лише на психічний та емоційний стан людини. Після спілкування з дельфінами змінюються і фізіологічні показники вагітних. І це не гучні слова, а факт, підтверджений медичними дослідженнями.
В этом и есть, собственно говоря, новаторство нашей разработанной методики докторами, акушерами, гинекологами и медицинскими психологами в том, что мы заметили, что есть четкое изменение иммунных показателей, то есть насколько организм урегулировал процессы рождения и умирания клеток запрограммированные. Если мы видим, что этот индекс приближается к норме, а мы это видим каждый раз после прохождения курса дельфинотерапии, более того, и просто после курса психотерапии, мы тоже проводили исследования, и это тоже влияет на людей, то есть после успешного завершения цикла психотерапии мы тоже можем увидеть улучшение на уровне крови. До речі, під час дельфінотерапії враховують не лише стан вагітної, але й настрій хвостатого терапевта. Когда дельфин работает, для него это игра. Он наслаждается процессом. Априори, если он работать не хочет, он на помост не выйдет. Мы никогда его не заставим. Мы позовем другого дельфина. Наша задача в нашем личном с ними взаимодействии сделать так, чтобы им было приятно и весело с беременными работать. Ринок медичних препаратів зараз просто переповнений, а надто багато ліків та вітамінів для вагітних. Але ж вагітність – це не хвороба. Тому милі жінки, ми разом із лікарями закликаємо вас більше спілкуватися із живою природою.